закоханих і всіх, хто хоче закохатися. Харківський театр музичної комедії спеціально до Дня кохання підготував концерт. У ньому уривки із спектаклів власного репертуару, а також із світових шедеврів. На концерті можна було насолодитися не тільки музичними номерами, а й від душі посміятися. І дайте мені 200 фунтів. 200 фунтів? Ні, не дай. А разве я не могу бути веселим безплатно? Вот ви завжди так само розмовляєте. Чесне слово, я вам нічого. За час концерту деяким солістам довелося неодноразово перевтілюватися. Можливо, тому глядачі від їх таланту були просто в захваті. Все дуже вообще хорошо підготовлено, хороша програма. Выбраны самые лучшие номера, которые мы уже видели в этом сезоне. Очень красивые костюмы, полный зал людей, прекрасная атмосфера. Очень вообще такие эмоции непередаваемые. Очень давно была в театре, в Бунскомеде. Ну и сегодня по случаю праздника Святого Валентина получаю неимоверное такое восхищение, удовлетворение от концерта. Ну, очень рада. Серед глядачів концерту було багато відданих шанувальників театру мускомедії. Вони зізналися, його репертуар допомагає легше пережити важкі часи. Тому останнім часом приходять на спектаклі все частіше. Знаєте, це як така, як одушина. Одні ходять в церкву, другі в театрі. Мої друзі буває кажуть: Володимире, а як ти можеш у нас такий важкий час, ти можеш йти в театр? Я кажу: так як? Наоборот, тут можна отримати іменно душевний такий спокій. І от вже який раз ми з дружиною ходимо, і кожен раз номера повторюються, ну ви знаєте, і хочеться дивитися, і ще дивитися. Директор театру мускомедії Ігор Коваль та солісти подякували глядачам за аншлаг і щедрі оплески. З Днем влюблених, будьте щасливі!